виробництво творчого об'єднання «Кадр». Попіл і діамант. За мотивами повісті Єжи Анджеєвського. Автори сценарію Єжи Анджеєвський та Анджей Вайда. У ролях Збігнєв Цибульський, Єва Кшижевська, Вацлав Застежинський, Адам Павліковський, Богуміл Кобела, Ян Чечерський та інші. Режисер Анджей Вайда. Слухай. Яке прізвище у того типа? Щука. Хто він такий? Секретар воєводського партійного комітету. Допоможіть мені. Я... Забирайся звідси. Я не можу сама двері відчинити у каплицю. А мені треба. Тут зачинено. Біжи. Пачеко? Що? Їдуть. Пачеко. Не хвилюйся, все буде добре. Ну, що там? Мурашки. Чорти б їх узяли. Іди звідси. Тікай. Іди. Господи, ну що ж ви? Вони вже поруч. Машина вже зовсім близько. Перекопуйтесь. Документи візьми. Хочеш? Немає у нього документів. Боже мій, пробач. Тікаймо, тікаймо. Зупинись, дурню!
Чуєш? Та зачекай. Встигнеш втекти? Ні. Що тут сталося? Двох наших хлопців вбили. Ось що сталося. Це Смолярський з цементного заводу. Це Смолярський з цементного заводу. А той? Ковальський, теж цементного. Молодий хлопчина, років 20 не більше. Німці забрали його до Німеччини, щойно повернувся. Повернувся по смерті. О, тут знову стріляли. Гаразд, їдьте швидше. Покваптеся. Це, звісно, помилка. Кулі були для нас з вами. Ви впевнені? Впевнений. Мене тут чекають не лише друзі. Вибачте, пане. Моє прізвище Щука. Добрий день. Ви той самий партійний секретар, який мав приїхати до нас? Так, це я. Тоді хочу вас запитати. І не лише я, ми всі. Скажіть, скільки це все ще триватиме? Скільки ще наших людей має загинути? Це ж не перші. І не останні. Вас це лякає? Жити кожному хочеться. Мало нас на війні загинуло. Смолярський втратив двох синів. Старшого у 39-му, молодшого у 43-му. Їх німці розстріляли. А тепер він сам тут лежить мертвий. А за що? Хто його вбив? Поляки? Війна скінчилась, доки нас ще вбиватимуть. Я був би поганим комуністом, якби почав втішати вас як наївних дітей. Кінець війни – це ще не кінець боротьби. Боротьба за Польщу, за те, якою буде наша країна, лише почалася. І сьогодні у цій боротьбі кожен з нас може загинути. Нехай так. Може і ваша правда. Та як ми все це пояснимо його дружині? Що ми їй скажемо? Я розумію ваше горе, товариші. Тим паче, що ці кулі призначалися мені. Мені, а не цим двом. Та нас не залякаєш. Поки ми живі, ми не складемо зброю. І в цьому наша сила. Увага, увага! Передаємо важливе повідомлення. Сьогодні, 8 травня 1945 року, у Берліні було підписано акт про беззаперечну капітуляцію Німеччини. Від імені німецького Верховного командування акт про капітуляцію підписали Кейтель, Фрідебург і Штумпф. Від імені Верховного командування Червоної армії акт про капітуляцію підписав маршал Жуков. А що з ним? З цим? Я й гадки не маю. Повинен бути тут. Звідки він бере інформацію? У свого шефа. Він якась поважна персона? Бургомістр цього міста, а цей кретин його секретар. На два фронти. Це огидно. Йому можна вірити? Кому зараз можна вірити? Дивись, непогані танки. Польські хлопці вирушають. Ось він. Ти подивися. Вітаю, панове. Спізнився. Якісь ускладнення? Ні, перевдягався.
Ти що, одружуєшся? Та де там. Сьогодні бенкети і все на моїй шиї. Давай сумку. Погано видно. Ще дуже світло. Слухай, Анджей, так. Ти на мене більше не розраховуй у таких справах. Гаразд, не буду. Якусь інформацію, будь ласка, а у таких справах – ні. Морочь мені голову. Мачуко? Що? Ходімо. Куди ви? Нас запросили на бенкет. Збожеволіли. Не бійся, все буде добре. Навіщо так ризикувати? Відчепись, не набридай. Бувай. Бувай. Ласкаво просимо. Вітаю. Вітаю, пане. Кого я бачу? Яка щаслива зустріч. Вітаю, яким вітром? Я тут на службі. Розумію. Бенкет, так? І вам потрібен директор Сломка? Так. Проходьте до зали. Він там весь заклопотаний. Це шедевр. Можете мені повірити? Вітаю. Як справи? Не хвилюйтеся. Пан бургомістр буде задоволений. Пане Сломка, вже розумієте, що сьогодні незвичайний бенкет? Звісно, розумію. Завершення війни. Така подія не щодня відбувається. Тут у нас туалет. Зручно, чисто, гарно. Як справи, пані Юргелушко? Дякую, пане директор. Поки тихо. Що ж, нічого. Мені подобається. На вигляд непогано. Запевняю вас, пане секретар, на смак буде ще краще, ніж на вигляд. Ходімо. Поглянь, яка гарна дівчина. Не до цього зараз. Ходи, вип'ємо по одній. Добрий вечір. Чим ви нас пригостите? Коньяк, віскі. Що будеш? Можна просто дві горілки. Панно Христю. Слухаю вас. Христина, яке гарне ім'я. Годі дурня валяти. Я цілком серйозно. Пий, ходімо. Будь ласка, за дві горілки і дві склянки води. Мені подобається цей бар. До котрої працюєте? До третьої, як і всюди. Ви любите фіалки? Дуже. Я теж. Мачико?
Бачив? Що? Зовсім як варшав'янки. Навіть їхати не хочеться. То залишайся. Легко тобі сказати. Наскільки мені відомо, тебе ніхто не чекає. Саме тому й не треба залишатися. Це дуже небезпечно. Не розумію. Я теж. Може, це пан Станевич? Дай на мені. Я повішу на місце. Алло? Так. Так, Станевиче. Хвилинку. Пане майоре? Так. Вас до телефону. Алло? Алло? Говорить Анджей. Анджей. Ваше доручення виконано. Пройшло успішно. Все в порядку. Так. Так. Жодних ускладнень. Так. Так. Вітаю. Вітаю. Ви приготували номер для пана Щуки? Повинні були телефонувати з міськради. Так, так, звісно, номер готовий. 18-й, на першому поверсі, будь ласка. Будь ласка. Так. Так. Хвилинку. Алло. Що там сталося? Куди ви зникли? Нічого не розумію. Отже, не вийшло. Так. Так, так, звісно. Дуже шкода. Негайно до мене. Негайно. Дякую. У вас є цигарки? Американські, угорські, американські. Будь ласка. Дякую. Прошу. Дякую вам. Закуриш? Чекаю в барі. У барі? Мене це цілком влаштовує. Ви Станевичів знаєте? Станевичів, звісно, знаю. Вони живуть там само, де й до війни? Так, так, тут, поруч, за рогом. У них є телефон з'єднати вас. Сірники? Дякую. Ось їхній телефон. 12-14. Ваш ключ, будь ласка. О котрій почнеться бенкет? Об 11-й? Так, я зайду за вами. Чого бажаєте? Я б хотів закурити. Дайте цигарки. Американські, угорські. Краще угорські, вони міцніші. Будь ласка. Дякую. Візьміть. Зараз дам здачу. Ні, не треба. Це пусте. Покуримо? Ні, дякую. Для мене заміцні. Вік вже не той. Не той. Ну що ви, скільки вам років? 7-й десяток. Я б вам 50 не дав. Ви дуже люб'язний. Ви сам? Як сказати?
Білявка? Припустимо. Розумієте, з цими номерами на двох все дуже складно. Не вистачає їх. Мені не обов'язково двійний, тісно, зате тепло. Раптом не з Варшави, хіба не помітно? Я теж варшав'янин. Я працював там в готелі «Савой». На Новому світі, так? Так, так. 2 місяці не вистачило до 25 років. Солідний стаж. Брали участь у повстанні? Звісно, у самому серці міста. А ви? Так, але в різних місцях. Спочатку на Старівці, потім в центрі. Пам'ятаєте, як це було? Пам'ятаю. Без Варшави просто неможливо жити. Я сам не свій. А зараз там квітнуть каштани на алеях у Їздовських. Так, так, Варшава. Що ж мені з вами робити? Я хотів вам дати номер на 3-му поверсі, але там клопи. Хай так, ідіть у 17-й на 1-му. Дякую. На здоров'я. Ми, варшав'яни, повинні допомагати один одному. Де ваші речі? Ось. Щось мало. Бувало й менше. Так. Будь ласка. Ось моє посвідчення. Так, так. Хелміцький Мачик. Так, є, це я. Народився у Варшаві у 21-му. Робочий. Німецька липа. Я студент. Дякую. Чого ти ридаєш? Знову тобі подружки щось наговорили. Дурепа, вони тобі просто заздрять. Ну що? Сташика мого вбили. Застрелили, паскуди. Якого Сташика? Хто застрелив? Мого нареченого вбили. Господи, нехай вони здохнуть, ці гади. Хай здохнуть. Завжди. Хто його вбив? Я звідки знаю? Може, це брехня? Ні, це правда. Мені Єжа розказав. Він сам бачив. І ти йому повірила? Йому просто випити захотілося, от він і наплескав. Нічого він не наплескав. Прийшов і сказав, що сьогодні 2 цементного заводу вбили. У мене серце так і тьохнуло. Питаю, кого? А він каже, Смалярського і Сташика Ковальського. Боже, я ледь не померла. Всередині все обірвалося, наче в мене стріляли. Кажуть, ці бандити когось іншого чекали. А мій Сташик їхав у машині. І його вбили. Годі, годі. Не плач. Твої сльози йому вже не допоможуть. Нічого не вдієш. Глянь, що я тобі купив. Ти що? Відпусти. Не чіпай мене. Відпусти. Оближ мене. Стефко, не дурій. Thank you.
Загинуло дві невинні людини. Докори сумління. Думаєте, вони недоречні, пане майор? Хто ці вбиті? Робочі з цементного заводу. Все зрозуміло. Ваша помилка, вам її виправляти. Пане майор, хотів спитати. Слухаю. Цього щуку обов'язково треба вбити. Пане поручик, ви достатньо досвідчений солдат, щоб розуміти, що як ваш керівник, я можу не відповідати на подібні питання. Ви згодні? Я не питаю, що ви думаєте, я питаю, чи згодні ви зі мною. Так. Я радий, що ми дійшли згоди. Тим не менш, я вам відповім. Розумію. Ваші сумніви мені зрозумілі. Я б здивувався, якби у вас їх не було. Ситуація справді дуже складна. Однак війна навчила нас розв'язувати найскладніші проблеми просто і без компромісів. Або-або. Ви давно законспіровані? Давно, з 40-го року. За що ви боролися? За вільну Польщу. Хіба такою ви уявляли собі цю свободу? Ви, пане поручик, не можете не побачити, що для вас і для тисяч таких, як ви, існує лише один вихід – боротися. Як ви поясните їм своє минуле? У цій країні для вас будуть закриті всі двері. Вихід – лише один. Знаю. А зараз стосовно пана, який завдав нам стільки клопоту. Хто такий цей Щука? Освічена людина. Інженер, комуніст, чудовий організатор. Людина, яка знає, чого прагне. Після багатьох років у Росії він повернувся на батьківщину. Його назначили секретарем воєводства Польсько-робочої партії. Впевнений, вам відомо, яка влада зосереджена в руках першого секретаря. Вдала ліквідація такої людини, безумовно, справить гарне враження. Ця операція матиме широкий резонанс і величезне політичне та пропагандистське значення. Це особливо важливо зараз, коли становище на нашій території більш ніж складне. Я отримав донесення, що цієї ночі загін капітана Вовка було оточено військами безпеки. Багато втрат. Небагатьом вдалося врятуватися. Прикро. Проте, знаючи Вовка, він знайде вихід. На жаль, капітана вбито. Дуже люблю ваш дім. Тут відпочиваєш душею. Забуваєш про всю цю мерзоту, яка навколо. Рада це чути, графе. Прошу вас, давайте без титулів. Погляньте лишень, яка кава. Будь ласка, до столу. Дякую, то як наші справи? Все чудово. А ви впевнені, золоце? Дивне питання. Ви забули, у який час ми живемо? У чому зараз можна бути впевненим? Такий песимізм – це вже занадто. Не забувайте, що у нас багато друзів. Отже, ми передаємо нашу долю у ваші руки. Радше у руки мого чоловіка. А він зробить усе можливе, щоб якнайшвидше вивести нас за кордон. У такому разі ще не пізно. Я пропоную випити за здоров'я полковника по чарці коньяку у монополії. Прийшов пан Щука. Хто? Хто прийшов? Пан Щука. Вибачте, будь ласка, вимушена залишити вас. Що вдієш, нудні домашні справи? Я тобі співчуваю, домашні справи – це завжди нудно. Тому ми ходимо в гості. Не сумніваюсь, що Захід нам допоможе. Їхні дії будуть блискавичними. Безсумнівно, я бачу, що ви тримаєте ситуацію під контролем. Як поживаєш, Катержино? Ти що, не впізнаєш мене? Що тобі треба?
Ти знаєш, що вже місяць минув після мого повернення в Польщу. Знаю. Я отримала твій лист. Я надіслав тобі 3 листа. Я не могла повідомити тобі нічого нового. І зараз теж не можу. Послухай, Катержино. Наприкінці 41-го року друзі написали, що Марія померла. І ви взяли Марика до себе. Невже я повинна була віддати його до притулку? Я ж вам написав, що я проти, щоб ви виховували мого сина. Дав вам адресу друзів, яким ви повинні були віддати Марика. Ви отримали цей лист? Ні, такого листа ми не отримували. Навіть якби й отримали, нічого б не змінилося. Марик би все одно залишився у нас. Ти, здається, забув, що Марія була моєю сестрою. Де він зараз? Не знаю. Востаннє я його бачила у жовтні. Він приходив сюди одразу після повстання. Невже з тих пір ти нічого про нього не чула? Ні. Це все, що ти можеш розказати про мого сина? Послухай, Катержино, йому лише 17 років. То й що? У наш час 17-річний юнак – це вже цілком самостійна людина. Ким він став? Яку людину ви виховали? Запевняю тебе, справжнього поляка. Так, мені відомо, яким ти уявляєш собі патріотизм. Неважко здогадатися, як ти виховала мого сина. Що ж, так сталося. Проте він ще молодий. Запевняю тебе, якщо він ще живий, рано чи пізно він стане моїм сином. Ні, нічого серйозного. Зачекайте хвилинку. Слід бути обережним. Кудись поспішаєте? Ні, у мене тут побачення. З жінкою? Незадоволені? Хто? Ви хто ще? Я? Мені байдуже, з ким у вас побачення. Зовсім байдуже? Зовсім. Звучить непереконливо. Можете не вірити, якщо вам так подобається. Уявіть собі, не вірю. Вам ще довго стерчати? До кінця. Обов'язково. Ви тут сама? Наразі сама о 10-й прийде змінниця. От бачите? Нічого я не бачу. Коли багато людей, ми удвох ледь справляємося. Он іде пані, з якою у вас побачення. Ви запам'ятали його? Ще пак, такий цікавий чоловік. Так. Начик. Ну що? Ходімо сядемо там. Там спокійніше. Що він тобі сказав? Ходімо. Ні, мені тут більше подобається. Хіба поганий цей столик? Просто мрія. Тут затишно, скажи. Непогано. Ти їдеш? Тобто без тебе? Ти ж збирався до Варшави. Не розумію. Він все скасував? Навпаки. За кого ти мене маєш? За людину, яка кидає справу на півдорозі? Як думаєш, хто живе в готелі «Монополь» у номері 17? Поруч з якимсь приїжджим? Тоді все в порядку, мачику. Що за ідіот? Чорт забирай. Хто? Он стоїть. Тепер милуйся спиною. Він і спереду ідіот. Дякую. Добрий вечір, панно Христина. Добрий вечір. Вермут, як зазвичай? Ні, сьогодні коньяк, як виняток. Святкуєте щось? Такий день. Дякую. Здається, сьогодні буде чудовий концерт. Дивовижний, дивовижний. Сідайте, будь ласка.
Друзі мої, дозвольте розпочати наш концерт. Сьогодні ми святкуємо великий день. Завершилася війна. Хто ж зможе достойно відзначити це? Може, наша незрівнянна, неймовірна Ганка Левицька? Просимо її. Чи видишь ты грузы на щите, там враг твой ще криє, як шторм. Мусіче, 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 за карк взьончі стрончить Госгор. І пошли шалені зажарті, і пошли забіять і мщить. І пошли, як завше, упарті, як завше, о вольність ще біть. Пригадуєш? Що? Спирту рудого. Ні. Не пам'ятаєш? Коли це було? Все ти пам'ятаєш. Припини дуріти. Ні. Не пам'ятаю. Ні. Хом'ячка. Вільган. Касабуцький. Рудий. Кайтик. Але ж ми живі. Анджею, які ж це були чудові дні. Думаєш? Які ж це були чудові люди. Ти колись ще зустрічав таких хлопців та дівчат? Що з цього? Вони всі загинули. Так, але це було справжнє життя. Ми були іншими. Молодшими. Не лише. Ми знали, чого хотіли. Повір. І знали, чого хочуть від нас. Америку відкрив. То ясно. Чого могли від нас хотіти? Щоб ми загинули. І зараз те саме хочуть. Що ж, за нами діло не стане. Не кривляйся. Померти невелика заслуга. Важливо як? Вмирати ми навчились. Цього мало? Безнадійно мало. Ти перебільшуєш. Годі, Анджею. Не берився так близько до серця. Просто треба знайти своє місце в цьому балагані. Не залишитися в дурнях, не сумувати. Чого ще? Може й так. Цей до лата і віки пшеміно, позостану сліди давних днів, і всістке макі на Монте Касіно червєньше бендо, бо з польський взроснув крві. Послухай, мачику, мені треба з тобою серйозно поговорити. Налийте нам вина. Прошу, прошу, сідайте. Сідайте.
Я вам налю, будь ласка. Які ж вони шумні, ці скоти. Ти впевнений, що впораєшся з цим типом? З тим паном? Не хвилюйся. Впораюся. Я за це відповідаю перед Флоріаном. Не хвилюйся, я перед тобою відповідаю. Кожен перед кимсь відповідає. Окрім того, є ще одна обставина. Я ж сказав, що все буде в порядку. А що ще? По-перше, Флоріан наказав мені не брати участь у цій справі. Ну? По-друге, мені доведеться тікати звідси якнайшвидше. Це щось зовсім нове. Я повинен замінити Вовка. Замінити Вовка? А що з ним? Я повинен замінити Вовка. Ясно. Хто там наступний? Ти ж знаєш, Анджею, що мене ніхто не чекає. Це справді так. Візьми мене з собою. Ти це серйозно, мальчику? Цілком. Хоча що зараз можна сприймати серйозно? Однак ми з тобою друзі. Навіщо нам розлучатися? Коли їдеш? Вранці. О 4:30. У тебе вкрай мало часу на ліквідацію цього типа. Так, маловато. Отже, так, цей банкет почнеться не раніше 11:00 і триватиме десь до 3:00. До 3:00. Я встигну, нічого страшного. Що ж, мачику, бажаю успіху, тільки не заривайся. Будь обережним. Так, бувай. Ваш приятель пішов? Так, пішов. Коли приходить ваша змінниця? О 10:00? Так. Отже, ви звільнитеся об 11:00. Десь так. Скажіть, що у вас розболілась голова. Вигадайте щось. Навіщо? Пану Христина? Він може зачекати. Візьміть з мене, будь ласка. Нічого, зачекає. Пану Христина, прошу вас. Ну що, ви відпроситесь? Припустимо, що далі? Я живу в монополі. Дуже мило, що ви мені про це говорите. Перший поверх, кімната номер 17. А ви в цьому впевнені? Можете перевірити. Мені шкода, але я перевіряю лише рахунки. Лише? Достатньо, вони в мене ніколи не збігаються. Ви справді перевіряєте лише рахунки? Думаю, ви повинні зайти і перевірити. Цього разу не помилитеся. То як? Що як? Який аромат? Я й не знав, що фіалки так добре пахнуть. Кімната номер 17. Перший поверх. Об 11:00. Присягаюсь. Я чекатиму. Дякую.
Анно Христю. Пане редактор? Так. Ваш рахунок. Це не до спіху, панно Христю. Адже я... Панно Христю! Зараз, я дещо... Кого я бачу, пан... Древновський. Як життя? Вибачте, пане Пеньонджик, я тут у справах. Пане секретар, що ж це ваш муніципалітет такий немилостивий до преси? Не розумію, про що ви. Про те, що запрошення на бенкет мені чомусь не прислали. Перепрошую, пане Пеньонджик, ми послали запрошення редактору пану Павлицькому. Павлицький. А редактора Пеньонджика вже списали з рахунків. До чого тут я? Список гостей складав сам пан бургомістр. Саме так. Мій колега Швенський. Ні, бургомістр Швенський. Пан бургомістр. Що сталося? Чого так дивитесь на мене? Так, просто. Мені в голову прийшла одна думка, яка обов'язково повинна вас зацікавити. Обов'язково. Мене? Ні, це навряд. Як хочете. Стривайте. Яка думка? Бачите, як вам сказати? Одна невеличка проблемка. Якщо мій колега Швенський... Пане редактор? Добре, заспокойтеся. Якщо мій колишній колега Швенський поїде до Варшави, візьме він чи не візьме з собою свого особистого секретаря? А що таке? Ви щось знаєте? Пеньонджик усе знає. Панно Христю, два улани. Але... Два улани. То що, мій дорогий, вип'ємо? Ні, не можу. Повторюю, я тут на службі. Це ж прекрасно. За здоров'я міністра необхідно пити у службовий час. Його вже назначили міністром? Ще, дитинко. Яке міністерство? Охорони здоров'я. Чудово. Дідько, краще б міністерство закордонних справ. Впевнений, він такої ж думки. За здоров'я міністра охорони здоров'я. Думаєте, він візьме мене з собою? Візьме. Лайно завжди спливає на поверхню. Ще. От побачите, через 5 років я... Звісно, побачу. За цю 5-річку. Як життя, пане Сломка? Чудово, як завжди. Дякую, пане бургомістр. Зверніть увагу, перша людина, яка ні на що не жаліється. Вибачте, пане бургомістр. Пана редактора я знаю, а хто цей другий? Пан Каліцький. Дуже приємно, однак я хотів би знати його звання. Ось що вас цікавить. Якщо ви надаєте таке велике значення званням, то мене від сьогодні можете називати... Як, пане бургомістр? Міністром... Дорогий пан Сломка. Спокійно, не треба так реагувати. Що я бачу? Який чудовий стіл. Браво, пане Сломка. Де ж мій секретар? Древновський був тут? Так точно, пане бургомістре. Вибачте, пане міністре. Пан Древновський особисто все перевірив і навіть похвалив. Похвалив. Де ж він запропастився? Він повинен бути тут. Хочеш грибочків? Ні? Ні, то ні. Не хочеш грибочків? Чого ти взагалі хочеш? Багато чого.
Багато чого. По-перше, грошей. Гроші у тебе будуть. Купу грошей. Достатньо, я без них намучився. Прошу вас, пану Христину, ще дві. Хто там? Я. Ви були впевнені, що я прийду? Так. Ви знаєте, чому я прийшла? Просто так. Я ж не закохалася у вас. Алло? Що? Не хочеш закохуватися? У вас? Взагалі. Не хочу. Категорично. Навіщо ускладнювати собі життя? Воно саме весь час ускладнюється. Навіщо ускладнювати ще більше? Алло? Що? Розкажи мені щось. Звідки ти? Навіщо? Хоча можу розказати. До війни я жила у селі. У нас там було господарство. У твоїх батьків? Так, біля Познані. А потім? Потім ми переїхали до Варшави. Ми? Мама і я. Батька заарештували в перші ж дні війни. Загинув? Так, у Дахау. Що ще? Мабуть, це все. А мати жива? Ні. Загинула під час повстання. Хтось з родичів є? Ні, на щастя. На щастя? Менше втрат. Це точно. У тебе є батьки? Теж нікого. Довго збираєшся тут жити? Так, поки ще доводиться. А далі що? Не люблю загадувати. Знаєш, я думав, ти не прийдеш. Ти ж мене зовсім не знаєш. Ти мене теж? Мерсі, мерсі. Ходімо на бенкет. Ти мене запрошуєш чи ні? Ти секретар міністра чи ні? Запрошую, але не в ту сторону. Обидві сторони гарні. Для мене тепер існує одна. Дурниці. Один раз можна так, в інший раз інакше. Як завгодно. Зручніше і так, і сяк. Ти візьмеш з собою Дравновського? Звісно. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю. Вітаю. Дравновський гарний хлопчина, сумлінний. Я зроблю з нього людину. Добрий вечір, вітаю. Проходьте, будь ласка. Добрий вечір, я буду директором? Обов'язково. Буду? Будеш директором. Ходімо. Я буду директором. Будеш директором. Я буду. Сюди. Вітаю, проходьте. Добрий вечір, проходьте, будь ласка. Юргелушко. Ха-ха-ха.
Пані Юргелушко, Польща вибухнула. Вибухнула! Що? Що таке? Ти тут? Ходімо на банкет. Де повинен бути пан директор? Там. Там. Я поведу тебе зараз у цей зал. Я пеньонжик. Що це значить, пане Древновський? Де ви були весь цей час? Як тут опинився цей старий дурень? Так вийшло. Я тут думав, пане бургомістер, попросити... Ну, що за нісенітниці ви несете? Що з вами? Все в порядку. Мої вітання, пане міністре, від імені журналістів-демократів, я вітаю вас. І давайте вип'ємо. Благаю вас, ідіть звідси. Ви мене женете? Не очікував від вас, пане Древновський. Пане міністр, вас чекають. Так, так. Ось і настав цей щасливий день. Вітаю вас з перемогою, всього найкращого. І вас також проведіть, пане майора. Вітаю. Познайомтесь, товариш Ворона, начальник відділу Держбезпеки. Після сьогоднішніх подій мені соромно дивитися вам у вічі. Коли ми воювали у лісах, все було простіше. Там було зрозуміло, хто ворог. Вітаю вас, панове, проходьте, будь ласка. Добрий вечір, вітаю. А я не піду. Ви п'яний. То і що? У нас демократія чи не демократія? Будь ласка, панове, сідайте. Прошу. Ідіть, бо пошкодуєте. Погрожуєш? Краще йдіть. Ти мені погрожуєш? А хто вітав санацію? Замовкніть же. Не замовкну. Я викину вас звідси. Злякався? Тихо. Бо ти виславляв санацію, а тепер боїшся? Тихо. Пусти мене. Польща вибухнула. Я буду директором? Будеш, будеш. Нас дуже мало. Треба залучати людей, завойовуйте довіру. Чию? Як чию? Народу? Ви вже встигли десь випити? Так, випив. Звісно, випив. І ти вип'єш, і всі-всі вип'ють, не зважайте. Облиш його. Я сів. Все. Терпіти не можу ці бенкети. Свято зіпсовано. Не любиш. Нічого, ще полюбиш. Так, ще полюбиш. Полюбиш. Тиша. Тиша. Пане Швенський, вам слово. Шановні товариші та панство, сьогоднішній день, 8 травня 1945 року, є великим днем відродження Польщі. Як справи, пане Юргелушко? Щойно почали говорити. Сам міністр виступає. Вже хтось блював? Ну що ви, ще ні. Усьому свій час, пане Сломка. Ще рано. Спочатку промови, а потім вже починають бігати до мене і блювати. Ви сьогодні непогано заробите. Я теж так думаю. Іменинник виступає. Який іменинник? Не іменини тут сьогодні. Тоді ювіляр. Що ви розумієте? Доля Польщі вирішується. Знаєш, про що я зараз подумав?
Ми знайомі лише кілька годин, а таке враження, наче ми знаємо одне одного все життя. Слухай. Що? Який ти насправді? Що значить «який»? Зараз ти зовсім не такий, як раніше. Це погано? Боже, яке це має значення? Зовсім не має значення. Тобі холодно? Трохи. А так? Щоразу краще. Навіщо ти носиш темні окуляри? На пам'ять. Про нерозділену любов до батьківщини. Ні, все це дурниці. Просто під час повстання я занадто довго гуляв каналами. Зрозуміла? Ні. Ні. Що ні? Не хочу. Нічого не хочу. Чому? Хіба не зрозуміло? Ти повинен їхати. А я не хочу жодних розставань, жодних спогадів. Коли немає що згадувати, легше жити. А якщо спогади приємні? Все одно це лише спогади. Бачиш, у тебе своє життя, у мене своє. Ми випадково зустрілися, і нам добре разом. Хіба цього мало? Що з тобою? Ні, нічого. Здається, наш сусід повернувся. Так, страшно чути кожен звук. Страшно. Обійми мене. Прошу, у вас є цигарки? Звісно, які бажаєте, американські, угорські. Угорські. Будь ласка. Дякую. Дякую вам. Що ти робиш завтра? Хочеш сказати сьогодні? Адже завтра вже почалося. Проведімо цілий день разом, гаразд? Можна й не питати. Де вас було заарештовано? У Середньооборському лісі. Ви всі з банди Вовка? Із загону капітана Вовка. Як звати? Кшиштоф. Прізвище? Кшиштоф Завадський. Ваше прізвище? Поверніться. Скільки років? 100. Скільки років? 101.
Ти повинна йти. Повинна. Лілі мене вб'є. Злякалася. Можна попросити вогню? Вогню, будь ласка. Дякую. Що сталося? Нічого. Побудь зі мною ще трошки. Півгодинки. Добре? Так. Дощ іде. Вдягни. Ходімо, ходімо. Чому мовчиш? Про що думаєш? Ні, про що. Просто так. Дурниці. Лізуть в голову всілякі думки. Все, кінець. Я ні про що вже не думаю. Чому ти дивишся на мене з докором? Зовсім не з докором. А як? Ти ще не зрозумів? Зараз буде сильний дощ. Хочеш повернутися? Ні. Господи, яким би чудовим могло бути життя? Сплюнь. Це ж лише мрії. Все одно. Уроські дивізі ідуть на бой. Життя небезпечне. Сховаємося там. Сюди. Ти не змерзнеш? Ні. Дивись, який цікавий надгробок. Є напис. Від тебе, як від скіпок смоляних, летить все більше іскор вогняних. Гориш, не знаєш, здобуваєш волю. Чи марно тратиш те, що є тобою? Чи залишити попіл і сум'яття, що підуть в прірву з бурею? Підуть? З бурею. Далі не можу розібрати. Нічого не видно. Вірш Норвіда. Чи стати із попелу зірковим діамантом? Звитяжним вічності світанком. Гарно. Чи стати з попелу зірковим діамантом? А ми з тобою хто?
напевно, діамант. Послухай. Маю тобі дещо сказати. Щось сумне? Ні. Хоча не знаю, що зараз вважати сумним, а що веселим. Я вже нічого не знаю. Розумієш, мені б хотілося жити якось інакше, зовсім по-іншому. Як би мені це тобі пояснити? Не пояснюю, я розумію. Справді? Хіба це так важко? Бачиш, я досі не задумувався над деякими речами. Життя якось саме за мене вирішувало. Головне було протриматися. Розумієш? Так. Мені хочеться жити нормально. Вчитися. Я ж закінчив ліцей і збирався вступати до політехнічного. А ти? Ти ж обіцяв не говорити про сумні речі. Це сумно. Твоя правда. Боже. Якби я вчора знав те, що знаю зараз. Тоді я б не прийшла до тебе. Не прийшла б? Знаєш, я досі не розумів, що таке кохання, справді. О, підбур. Що? Зламався. Це дрібниці. Я ремонтував складніші механізми. Що ви тут робите? Припиніть негайно. Хіба не розумієте, де ви? Тихо. Тихо. Хіба ви не бачите, сталося нещастя? Пропонуєте шукати шевця? Сором. Нічого святого для вас немає. Така тепер молодь. Хоч би мертвих поважали. Яких? А ви окуляри зніміть. Може, тоді побачите. Он вони перед вами. Вам весело, а їм вже не до сміху. Мачику, що ти робиш? Заходьте. Де це було? Не пригадуєте? Так, так. Я тоді багато випив. А це вино дуже підступне. Так. Альбасете. Перші дні в Іспанії. Перебовський одразу загинув. Кубацький у Франції в 44-му. На початку нас було 36. А скільки лишилось? Так. Та все ж це був гарний час. Зараз теж буде добре. Важко ще нам буде. Не так просто навести лад. Ця компанія внизу і бандити на дорозі – ще не вся Польща. Я розумію, однак не легше від цього.
Не вмію я керувати. І не вчись цього, Франику. Головне – людей розуміти. В нашій країні люди зазнали стільки горя, стільки страждань. Кожен ніс свій хрест. І треба це розуміти. Це я розумію. Німецькі. Ви вже їх знайшли? Ще ні, але знайдемо. Тут є й англійські. Однак, коли стріляють зблизька, це не має значення. Треба трохи поспати. Завтра зранку візьмемося за роботу. До завтра. Дощ перестав. Завтра буде гарний день. Добраніч. Салют. Добраніч. Салют. Коли ти їдеш? Вранці. Хоча, може, мені вдасться все переграти. Що все? Так, всяке. Все можливо? Старатимуся. Квіточки купуєш? Анджею, мені треба з тобою серйозно поговорити. Ми вже говорили, і досить серйозно. Що? Я більше так не можу. Що ти хочеш сказати? Я більше не можу. Не можу більше вбивати, а потім переховуватися. Я хочу жити, як усі люди. Невже ти не розумієш? Не розумію і не хочу розуміти. Ти говориш зі мною як солдат чи як друг? Що це змінює? Все. Так от, що стосується мене, то я можу говорити з тобою лише як із солдатом. Ти сам цього хотів, тебе ніхто не примушував. Анджею, ти ж мій друг. Оближці ніжності. Закохався? Твоя справа. Але ти не можеш піддавати нашу справу своїм особистим інтересам. Знаєш, як це називається? Дезертиром я ніколи не був. Проте збираєшся ним стати, хіба ні? Я ж бачу. Анджею, в людини можуть змінитися погляди. Я ж не втікаю. Але хочеш? Чи ти хочеш, щоб я тобі сказав, якщо вже закохався, то роби, як знаєш? Ти пам'ятаєш нашу першу справу? Якби ти тоді закохався, ти б прийшов до мене? А під час повстання ти б так зробив? Тоді все було інакше. Мій любий, для нас війна ще не закінчилась. Всі ці роки ти був з нами. І це щось означає. Дякую.
вчеться з вами, вами доль. Веселі, браття, ще веселі. Вигрався. Можеш попрощатися із своєю кар'єрою. Пішов ти, скоро ти інакше і заспіваєш. Начхати. Що ти мені зробиш? Життя – це гра. Випийте, пане, води, випийте водички. Я сам це зроблю. Не завалися? Не хвилюйся. Життя мені зараз цінне. Добре, мальчику, тоді зустрінемося о 4:30. Ні. Що ж, отже, наші шляхи розходяться. І навряд чи знову колись зійдуться. Рацію має лише один з нас. Прощавай. Прощавай. Анджею, скажи, ти сам віриш у все це? Я? Це не має значення. Пане, купіть фіалку. Купіть фіалки, купіть. Зоська, йди додому. Якщо у вас все спокійно, отже, все в порядку. Заходьте. Вибачте, товаришу Щука. Термінова справа. Прошу. Я прийшов за дорученням майора Врони. Скажіть, товаришу Щука, у вас є син? Так, Марек, 17 років. Неприємна історія. Що сталося? Він опинився у банді Вовка. Зараз він у нас. Зачекайте, майор Врона прийшла за вами машину. Я скажу портіє, він одразу повідомить вас. Гаразд, я зачекаю. Дякую, поручику. Ти знаєш прізвище Вовка? Ні. Що ти робив під час повстання? Стріляв. У німців. А зараз у поляків. А ви по горобцях? Портє. Слухаю вас. Прошу вас, щойно приїде наша машина, повідомити товариша Щуку. Щуку, з 18-го, гаразд.
Сьогодні всі святкують, а ми хіба гірші? За нашу Варшаву. Піду. Пройдуся трохи перед від'їздом. Як, ви вже їдете? Треба. У мене дуже ревнива дружина. Господи, припини вже. Вуха пухнуть. Досить, панове, час додому. Панове. Що за музика? Як танцювати? Скажіть, будь ласка, ви артисти чи не артисти? У такий пізній час? Що ви, пане директор? Для артиста це не має ніякого значення. Вимагаю, щоб ви зіграли полонез. У нас нічого не вийде. Як це? Ми ніколи не грали. Нічого не вийде. Ні-ні, жодних заперечень, юначе. Ля мажор. Ля мажор.
Пані та панове, увага! Останній танець. Ля-мажор! Ля-мажор! Wspaniale, nadzwyczajnie. Jestem szczęśliwy, dziękuję, dziękuję. Słyszeliście, panowie? Macie wśród siebie wielkiego artystę. Brawo, brawo, brawo. Co stało się? Нічого. Я маю їхати. Уже? Поїзд о 4:30. Ти не зміг нічого змінити? Ні. Ні, більше ні слова. Нічого не кажи. Іди. Віра є історична мова. Панове, увага! Я дам знак, і ми починаємо. Танцем зустрінемо світанок. Вітаємо день! Пане та панове, геніальна ідея. Танцюємо полонез. Воля! Прошу. Полонез, панове. Урочистий полонез. Наш національний танець. Весело їм. Якби це було у Варшаві, я б повеселився. Ну, поки я тут, завжди можете розраховувати на хорошу кімнату. Дякую. До побачення. Хвилинку. Зачекайте. Прошу вас, вклоніться за мене на Уяздовський. Привіт, доброго ранку. Іди сюди. Хочеш? Хочеш? Поклади портфель. Поклади, я сказав. Виродок, забирайся звідси. За що? Що я зробив? Не знаєш? Не знаєш, так? Сволото, у герої лізеш? Прийшов богодівницю свою, прогавив. За що? За що? Мачику. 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 Стривай, Мачику. Мачику. Куди ж ти? Мачику. Стривай. Зачекай. Ти що, очманів? Стій! Стій, стрілятиму! Стій! Стій! Обережно, у нього зброя! Стій! Куди він подівся? Піс його знає! Він десь тут! Ну.
Далеко не уйдете. Отведем! Давай! Ваша дама. Кінець.